Народний фронт, як відповідальна і послідовна політична сила, залишається в переговорному процесі. Так, він тяжкий. І ще раз ми звертаємося до наших партнерів фракції БПП, врешті-решт, оприлюднити офіційно кандидата на посаду прем'єр-міністра та склад майбутнього Кабміну. Ми готові підставити плече, ми завжди налаштовані на конструктивну співпрацю, і вони можуть все ж таки розраховувати, що і ми завжди будемо підтримувати. Я впевнений, що сьогодні треба зробити перший крок – це створити коаліцію і все ж таки обговорити кандидатуру на прем'єр-міністра і вже робити подання на президента. І вкотре наголошую, що нам треба дуже швидко розрішити цю політичну кризу, яку не розпочинав Народний фронт, але ми впевнені, що ми зробимо все для того, щоб її подолати.